Робота почесна, проте нелегка. Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники суду. В Закарпатському апеляційному суді сьогодні зранку провели урочисту нараду. Професіоналізм, порядність та принциповість – запорука ефективності усієї судової системи, довіри громадян до влади, стабільності в нашому суспільстві. Правосуддя – це процес, це процедура. І це процедура, яку здійснюють не тільки судді. Тобто це процес документообігу, процес реєстрації документів, процес фіксації різноманітних речей. Якщо ми віднімемо процесуальні кодекси, то ми побачимо з вами, що в кожному процесуальному кодексі, які регулюють процес здійснення правосуддя в різних юрисдикціях, фігурують різні учасники, і це не тільки учасники справи, але й учасники, які є працівниками суду. Зокрема, це секретар судового засідання, судовий розпорядник. Коли ви зайшли до суду, ви побачили судову охорону і так далі. Суддя дуже важливий і значущий юрист. Часто вони буквально виступають вершителями людських доль. По-перше, терпіння. Тому що в нашій роботі терпіння має важливе значення. По-друге, абсолютно точно треба розуміти, що те, що ви робите, є важливою справою. Тому що ви маєте знати, що це ви не робите якусь маленьку дрібничку. А ця дрібничка може мати значення для тих людей, які звернулися до суду. Відповідно, терпіння, розуміння того важливості, тої місії, яку ви хочете виконувати. Здійснення правосуддя неможливе без належного виконання своїх обов'язків спеціалістами канцелярії, кадрового, архівного, статистичного відділів, секретарями судових засідань, помічниками суддів. І обсяг цих обов'язків чималий, як і ступінь відповідальності. Це один з фундаментальних каменів взагалі держави. Судова система, судова влада. І я сподіваюся, що все суспільство воно розуміє важливість судової взагалі системи, правосуддя як такого, тому що немає іншого органу, який може розв'язати чийсь спір і встановити справедливість. Судову систему треба, звісно, з одного боку підтримувати, з другого боку, звісно, вдосконалювати однозначно. І щодо кадрового складу, і суддів, і працівників суду. Але і суспільство повинно з розумінням ставитись до того, що проблеми є об'єктивні, а з суб'єктивними проблемами треба боротися, звісно. Дата цього свята вибрана не випадково. Саме в цей день у 1917 році в Українській Народній Республіці було створено найвищий судовий орган – Генеральний суд.